Українська мова походить від старослов'янської мови. Власне, однією з думкою походження української мови є східнослов'янські мови. Є інша думка. Є думка про те, що українська походить від протоукраїнської мови. Відповідно, з самого початку була українська мова, яка зазнавала певних змін. Це питання має вирішуватися науковцями і дослідниками. Те, що ми знаємо, напевне, це те, що 1798 року Котляревський видає Енеїду, в якій він, перший твір народної мови, в якій він використав українську народну мову. Фактично, говірка українська формувалася ще з 5 століття нашої ери. В 9 столітті при виникненні писемності вона частково була закріплена в деяких випадках і, власне, побутувала в розмовній мові. Як писемну мову використовували церковнослов'янську і старослов'янську мови. Котляревський бере народну мову і, попри те, що він використовує російську абетку, він видає текст фактично українською мовою і дуже так в кінці готує словник українських слів через те, що видався текст в Петербурзі. Основною цільовою аудиторією були освічені українці, тоді освіта отримувалася російською мовою, і очевидно, що для того, щоб цей текст читався якомога більшою кількістю людей, він використовує російську абетку. Але це був вибух, насправді. Це було щось неймовірне. Через те, що, по-перше, перше видання було не Котляревським здійснено, а таким собі Парпурою, можна сказати, спритним книговидавцем без дозволу автора, за що потім Котляревський його у 5-й частині Енеїди вмістив в пекло за те, що хто без дозволу видавав чуже твори. Шалений успіх мав цей твір. Він був величезну кількість разів переписаний самостійно, передавався з рук в руки і, власне, виданий. Потім за 30 років виданий повністю, вже по смерті Котляревського. І, власне, першим письменником, хто українську літературну мову вжив в текстах, звісно, що був започаткував був Шевченко. До нього ще Квітка пише свою Марусю, перший прозовий твір, українською мовою, але вважається, що започаткував літературну українську мову саме Шевченко. Ось, і стосовно історії хотілося б звернутися ще до 1919 року. Тоді, фактично 100 років тому, відбувався вибух українізації. І це дуже важливий момент, треба не забувати про це. Ми це все вже проходили, те, що ми проходимо наразі. І тоді комуністична партія вводила цю політику українізації, яка передбачала захист мов національних меншин з тодішнього Радянського Союзу. Власне, в Україні проводилася українізація. Потім ця українізація масштабна. Це дало вибух величезній кількості українських письменників, комуністів, які зараз мають теж неоднозначне положення в суспільстві про те, що якщо вони комуністи, треба їх декомунізувати. Власне, Хвильовий, Яновський, що зовсім не тримається ніякої логіки і, в принципі, не є навіть питанням коректним. Ось, але я згадала століття тому для того, щоб виключити радикальність цієї ситуації. Тому що якщо дуже сильно і активно нав'язувати українську мову і робити її єдиною можливою, може бути інша реакція на цей закон і на його впровадження. Мина Мазайло, Микола Куліш у Мині Мазайло пише яка описує прекрасно цю ситуацію, про, власне, Мазайла, який змінює своє прізвище на Мазєнін для того, щоб виглядати більш солідно на роботі, і зрештою був через це звільнений завдяки політики українізації, але там є інші персонажі, які хотіли додати навпаки більше українськості прізвищу Мазайло і додати до нього прізвище Ковач. Це така кумедна ситуація, насправді сатирична, хоча насправді вона є дуже болючою. І оце питання розхитування і радикалізму, воно не є правильним і не є грамотним. Для того, щоб українська побутувала і функціонувала спокійно, потрібна прийнятність
населення України. І, власне, підігріває цей закон, робить його таким гарячим не український народ, не ті люди, які спілкуються українською мовою, навіть не ті українці, які спілкуються російською мовою. Це все відбувається за рахунок цих проросійських політичних сил, і не більше. І я навпаки вважаю, що дуже на часі цей закон прийнятий, насправді, зараз, для того, щоб максимально намагатися зараз його виключити із політичного контексту. Ми його прийняли, українська мова захищена, ми маємо дотримуватися закону, ми маємо його повністю доробити і максимально ідеальним зробити, і залишити в спокої, залишити мову в спокої, щоб вона спокійно могла собі розвиватися, не розхитувати ситуацію.